Це віконце життя – місце, де жінка може анонімно залишити дитину. 17 серпня о 8:45 у міській дитячій лікарні номер 2 пролунала сигналізація, що сповіщала про те, що тут залишили немовля. Ми відкрили віконечко і побачили, що там лежить дитинка, новонароджена дитинка, яка була завернута у ковдру, і був пакет з речами дитини. Ми дістали звідти дитину, поклали її на кушеточку і зробили дзвінок до поліції, щоб повідомити, що до нас стався такий випадок. Хлопчику, якого знайшли у віконці життя, 6 днів від народження. Дитина була спокійна, нагодована та чиста, розповідає лікарка-педіатр Наталя Данилко. При дитинці була записка, що звати дитину Тимур, дата народження 12 серпня, 12 годині 25 хвилин, вага при народженні 4300, зріст 52 сантиметри. І був пакунок з речами, там був одяг дитини, памперси були, вологі салфетки були і крем догляду за шкірою. У нього була защіпка на попку, вона ще, попок ще не відпав. Тому защіпка залишилася. Це говорить, що дитина була народжена в медичному закладі. Вікно життя у Миколаївській міській дитячій лікарні номер 2 працює з 2017 року. Це перший випадок у лікарні, коли ним скористалися, говорить директор міської дитячої лікарні номер 2 Олександр Дем'янов. Це, скажімо так, ініціатива для зменшення кількості нещасних випадків або, не дай Бог, смертей, які можуть статися в разі залишення дітей в небезпеці. Для запобігання цього в нашій лікарні є і функціонує це віконце життя. Зараз малюк переведений до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Тут він знаходитиметься місяць, говорить головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Дитина почуває себе добре, їсть, п'є, йому було зроблено ряд аналізів, вони всі в нормі. За ним закріплений пост, за ним дивляться. На сьогодні малюком займаються соціальні служби. Оформлюють усі документи, аби оформити його в будинок дитини, або хто виявив бажання його усиновити. Усього у Миколаїві встановлено 5 віконець життя. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.